Наприкінці квітня президент України Петро Порошенко підписав закон про кримінальні проступки. В силу він вступає з 1 січня 2020-го. За задумкою авторів документу, закон має розвантажити слідчих і дозволить значно пришвидшити розгляд кримінальних проваджень, де покарання не передбачає ув'язнення. Ольга Шеремет дослідила усі плюси і мінуси нового закону. Це звичайний український слідчий. І у нього зараз в роботі близько 300 кримінальних проваджень. Тут одночасно і розплутування складної шахрайської схеми, і пошуки зухвалої банди автокрадіїв, збирання доказів у справі про вбивство. Люди, жертви нерідко страшних злочинів, чекають результатів розслідування. Разом з тим, цьому ж слідчому треба знайти зо два десятки вкрадених гаманців, телефонів, велосипедів, а ще з'ясувати, хто намалював вуса пам'ятнику в парку на околиці міста. Тож слідчий розставляє пріоритети. За, наприклад, дрібні крадіжки береться в останню чергу, але навіть щоб закрити таке провадження, йому треба списати не один аркуш паперу. Слідчий витрачає час на цю бюрократію з складенням томів кримінальної справи про закриття з усіма там експертизами, допитами, якщо воно там все безнадійне. Аби робота була ефективною, справи передавалися в суди. Слідчих треба розвантажувати від дрібних злочинів. В один голос казали експерти, і от нарешті. 19 квітня президент України Петро Порошенко підписав проголосований ще у листопаді минулого року закон щодо спрощення досудового розслідування окремих кримінальних правопорушень. Простіше, закон про кримінальні проступки. 24 квітня текст опублікували в «Голосі України». Кримінальним проступком є діяння або бездіяльність, за вчинення якого передбачено покарання у виді штрафу в розмірі не більше зараз 51 тисяча гривень або інше покарання, не пов'язане із позбавленням волі. Закон вступить в силу 1 січня 2020 року, тоді дрібні крадіжки та незначні хуліганства, легкі побої, зберігання наркотиків без мети збуту – все це стане проступками. Торкнеться нововведення і водіїв, які сідають за кермо на підпитку. Буде переведено з категорії адміністративного правопорушення до кримінального проступку керування в стані сп'яніння, тому що зараз існує величезна проблема, що люди затягують там по 2 місяці суди, спливають строки давності, людина звільняється від відповідальності. З проступками такого не буде, там строки давності набагато вищі. Адвокати такий крок оцінюють позитивно, бо ж зараз слідчі витрачають дорогоцінний час на процесуальну тяганину, коли все на поверхні. І навіть сам порушник зацікавлений, щоб справа летіла у суд. Буває так, що навіть і правопорушник згоден із таким правопорушенням і згоден понести покарання у вигляді штрафу. І слідчий розуміє, що всі обставини встановлені. Але Кримінальний кодекс передбачає довготривалу і складну кримінально-процесуальну процедуру. Разом з тим, експерти не можуть не помічати ризиків чи недопрацювань. Перше питання – хто розслідуватиме кримінальні проступки? Органи дізнання читаємо в законі, але хто це – не ясно. Ймовірно, це буде мікс з нинішніх патрульних, дільничних офіцерів, словом, люди, що мають знання в сфері розслідувань. І особливість в тому, що в окремих випадках, коли дізнавачу потрібно провести якісь дії невідкладні, тобто опитати на місці когось, якщо це якась дрібна крадіжка, провести якусь термінову експертизу, зібрати якісь показання і так далі, він може це зробити з протоколом на місці ще без внесення в єдиний реєстр досудових розслідувань. Та тут існують небезпеки для дотримання прав людини. Перше, для спрощеної процедури розслідування вже не обов'язкова участь захисника підозрюваного. Стосується ось цього спрощеного порядку, тобто він з одного боку має бути спрощеним, пришвидшеним, з іншого боку має надавати ті самі гарантії, що й всі іншим людям, які підозрюються в вчиненні злочину, тобто там адвоката, докази, змагальність і так далі. Другий ризик провокують стислі строки дізнання. 72 години, якщо людина все ж таки визнає власну вину, і 20 діб, якщо ні. Саме визначені строки можуть мотивувати поліцейського впливати на підозрюваного, тиснути на нього. Чи будуть зловживати тим, що процедура розслідування є більш простою? Звісно, будуть, так само, як і зараз зловживають. Але для того, щоб зловживань було менше, законопроектом передбачені певні гарантії, бар'єри для того, щоб все ж таки стримувати слідчих дізнавачів від того, щоб вони здійснювали таке зловживання.
Зрештою, в законі більше плюсів, ніж мінусів. Така система розслідування вже успішно працює у Франції, Італії, Німеччині, Британії, кажуть фахівці. І додають, що мають надію до 1 січня 2020 року врахувати рекомендації від Ради Європи і всі недоліки закону виправити.